життя українському театру. Пам'ятник архітектури почали реставрувати ще у 2017 році. На той час фасад був у критичному стані. Керівництво неодноразово зверталося до чиновників, аби зберегти історичну будівлю. Наразі ж ремонтують фасад на Кінній, адже та сторона страждала від негоди найбільше. Три роки ми стояли під лісами в очікуванні, до цього 6 років просили, щоб поставили ліса, тому що воно все сипалось. Вот. Ну і наконец-то це збилось. Підтримати культурну спадщину Одеси вирішили народні депутати Олексій Гончаренко та Олена Мотузко. Саме вони просили фінансову допомогу від Кабміну. Загалом на ремонт будівлі було виділено близько 8 мільйонів гривень з держбюджету. Цього достатньо, аби відновити не тільки фасад, але й водостічні труби та вікна. Міняються повністю вікна, причому на копії, так як це має бути на пам'ятнику архітектури, не металопластикові якісь вікна, а це тут дерев'яні вікна в тому цвіті, як це було ізначально, того качества високого. Актори запевняють, що популярність театру під час ремонту не знизилась, але впевнені, приємний вигляд допоможе підвищити відвідуваність театру. Працювати в складних умовах звикли, однак все ж сподіваються, що найближчим часом також буде змінено сценічне та технічне обладнання. Сценічне обладнання, яке, воно ще, як говорив Жванецький, пам'ятає восстання Спартака. Не помнит только ремонта. Если хотя бы в 19-м месяце закончат ремонт, то будет прекрасно. Всі роботи по реконструкції планують завершити в першому кварталі 2019 року. Тим часом інженери театру вже працюють над розробкою LED-освітлення, яке найближчим часом прикрасить новий фасад в культурному кварталі Одеси.